Вибиті вікна, зруйновані покрівля та стіни – такими є наслідки нічних обстрілів у Миколаєві. Подробиці далі. За півроку повномасштабної війни на Миколаївщині загинули майже 500 цивільних людей та зруйновано понад 9 тисяч будівель. Пече смаколики для військових та збирає колекцію для музею. Допомога миколаївської волонтерки військовим. Он осталось 7 лет взять оставить с чем? Ни с чем. Нечего говорить. Все стерли с лица земли. Обстріл відбувся вночі. Подъезд я не зайшла, оно було все тут розбито. Ми вже своїми силами, як зайти сюди. Дверь, звісно, відкрили, сломика відкрили. Ну, все. Это кухня. Была кухня. Зал. Все разбитое. Стены подходили. Это детская. Дитё здесь было, но оно вовремя уехали. Гаражі, сараї, дахи житлових будинків, шибки. Супутникові антени, дитячі майданчики – все вщент. Це не перше влучання в житло мирного населення у цьому мікрорайоні. Зараз буде працювати комісія, яка буде проводити комісійне обстеження, візуальний огляд. І за результатами комісії буде вже визначено, чи потребує подальшого технічного обстеження. Ну і за результатами вже технічного будемо вирішувати. Наразі приїхала бригада, видає плівку для того, щоб окна хоч якось закрити, і будемо знімати розміри під ОСБ плити для того, щоб зашити людям окна. Сюди снаряди поцілюють не вперше. Три. Два перших. 800 метрів мене сіл на рибалці. За столбом, за металістом. Вторая прилетела, падала напротив школи. За один день. Второй прильот. Дві ями. Одна перед домом, вторая на дорозі, і от це третій прильот. Було пошкоджено кілька будівель, деякі з них взагалі зруйновані вщент. Загиблих серед цивільного, за інформацією, станом на 17:00 немає. Олександр Гордієнко, Вікторія Андрушків. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв. По Миколаєву знов вбились зенітно-ракетних систем С-300. Пошкоджено кілька приватних будинків та господарчих споруд. Попередньо втрат немає. Загроза ракетного удару як з моря, так і з повітря досить висока. Не виключено із застосування берегових ракетних комплексів. Реактивні системи залпового вогню на Миколаївському, Херсонському та Криворізькому напрямку також цілком імовірні у застосуванні ворогом для обстрілів наших позицій та мирних населених пунктів. Російські війська ракетами обстріляли Миколаїв. Обстріли зафіксовані по портовій інфраструктурі та приватному сектору. Інформація про пошкодження уточнюється. Про це повідомила голова обласної ради Ганна Замазєєва. Станом на сьогоднішній ранок в миколаївських лікарнях перебувають 310 містян. Ще 98 людей отримали допомогу амбулаторно. Протягом доби 24 серпня та вночі 25 серпня на Миколаївщині виникло 4 пожежі через обстріли російської армії. Горіли сільгосп, підприємства, житлові будинки, лісові насадження тощо. Про це повідомляє Головне управління Державної служби з надзвичайної ситуації у Миколаївській області. У Шевченковому сталося загоряння ремонтної майстерні одного з приватних сільськогосподарських підприємств Миколаївщини. Площа горіння склала 500 квадратних метрів. Загиблих та травмованих немає. Причина пожежі – влучання боєприпасів та їхніх уламків. Того ж дня через обстріли зайнялись хвойна підстилка, лісові насадження та господарча споруда на території Галицинівського лісового урочища. Загоном місцевої пожежної команди пожежу площею 1 гектар ліквідовано. Рятувальники не допустили перекидання полум'я на дачні будинки, що розташовані поблизу. 25 серпня після вранішніх обстрілів горіли житлові будинки у місті Миколаїв та селищі міського типу Березнегувати на площах 50 квадратних метрів кожен. До гасіння залучались рятувальники двох частин та чергова зміна оперативно-координаційного центру. Постраждалих та травмованих немає. З інших причин виникло ще 9 пожеж.
Втрати російських військ станом на 25 серпня. Особовий склад – близько 45 850 осіб. Танки – 1929 одиниць. Бойові броньовані машини – 4245 одиниць. 1037 артилерійських систем, 272 реактивні системи залпового вогню, 148 засобів протиповітряної оборони, 234 літаки, 828 безпілотних літальних апаратів, 202 гелікоптери, автомобільна техніка та автоцистерни – 3160 одиниць, спеціальна техніка – 99 одиниць, 15 кораблів та катерів. Збито 196 крилатих ракет. Слава ЗСУ! З перших днів повномасштабного вторгнення армія Російської Федерації атакувала місто ракетами. Першим під обстріли потрапив аеродром Кульбакине. Протягом довгого часу ворог намагався прорватися в місто через територію аеродрому. Вже півроку спроби росіян просунутися у бік міста безуспішні. 21 березня з літака на готелі «Нгуща» в Миколаєві росіяни скинули керовану авіаційну бомбу. Вона пробила перекриття даху до першого поверху. На момент атаки у готелі не було людей, тому вдалося уникнути жертв. Окрім готелю, вибухова хвиля пошкодила сусідні будинки та припарковані поруч автомобілі. За висновками експертів, будівля відновленню не підлягає і буде знесена по закінченню бойових дій. З початку війни щонайменше 10 разів російські війська за допомогою реактивних систем залпового вогню обстріляли Миколаївський міжнародний аеропорт. 28 березня ракети майже повністю знищили летовище. Під час бомбардування в будівлі не було людей, ніхто не постраждав. Основна будівля аеропорту, термінал, диспетчерська вежа не підлягають ремонту. У Миколаєві Збройні сили Російської Федерації під час обстрілу 29 березня поцілили у будівлю обласної ради. Внаслідок цього відбулось руйнування центральної секції з 9 по 1 поверх. Під завалами будівлі Миколаївської облради загинуло 34 людини, ще двоє померли в лікарні. Російські війська щоденно нищать об'єкти цивільної та критичної інфраструктури міста. 14 липня російська ракета, яка влучила в готель «Миколаїв», пробила перекриття з 8 по 3 поверх. Зруйновано будівлі трьох національних університетів. В Національному університеті кораблебудування імені адмірала Макарова вранці 15 липня влучили 5 ракет. Там виникла пожежа, сталося часткове руйнування будівлі. Зруйновано два крила 5 та 6 поверхів, вилетіло скло та двері. У той же день 4 ракети прилетіли по Національному педагогічному університету. Зруйновано фасад, стіни, дах, кабінети. У приміщеннях повилітали вікна та двері, пошкоджені меблі та техніка. Двічі російські війська обстріляли університет імені Петра Могили. Перші обстріли відбулись 17 серпня. Дві ракети пошкодили покрівлю та зовнішню стіну будівлі. 19 серпня армія Російської Федерації ще двома ракетами знищила головний корпус Національного університету. За півроку повномасштабної війни на Миколаївщині загинуло майже 500 людей. Зруйновано 9852 цивільних та близько 250 комунальних об'єктів, серед яких десятки, школи, лікарні, заклади культури та спорту. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв. Питання у часі і у ціні, яку ще доведеться заплатити нашому народові, але Україна перемогла. У цьому сьогодні, як і півроку тому, впевнена докторка політичних наук, керівниця навчально-наукового центру дослідження гібридних загроз національній безпеці на півдні України Наталія Ніколаєнко. Але говорить про те, що змінилося. Зокрема, за час повномасштабної війни на 30% зросла частка наших співгромадян, які проти будь-яких домовленостей з агресором. Сьогодні цей показник складає майже 90% українців. Такий складний виклик, який ми отримали 24 лютого, якщо ми його не пройдемо, оці всі перипетії, якщо ми не пройдемо через біль, через втрати української держави, її просто не буде. Розумієте, до 24 лютого, я в цьому переконана, були певні ілюзії і в політичного класу,
і пересічного українця, що в принципі, ну, із російською державою можна там домовитися, да? Ну, ось поки що такий от був, стала така була позиція, там Донбас і Луганська область поки що не зрозумілий статус, можливо, буде він в статусі автономії там і так далі. Крим зрозуміло, взагалі це недоторканність була, така священна корова російської держави. То сьогодні позиції змінилися українського суспільства в сторону того, що ми ні однієї гілочки, скажімо так, ні однієї там, ну, ні одного деревця на своїй землі ми не віддамо, в тому числі в Криму, в тому числі в Луганській області, в тому числі в Донецькій області. Що ще змінилося? Змінилося взагалі відношення світу до цієї війни. Ну, по-перше, війну почали називати війною. Хоча є там деякі публікації, особливо там от Німеччина, Франція, коли говорять про військовий конфлікт і так далі, змінилася. Змінилася сама підтримка. Але знову-таки вона змінилася завдяки позиції простих пересічних українців. Сергій Гусіді. Цього позитивного в усіх сенсах чоловіка добре знали у Миколаєві. Активний, мав безмежну жагу до життя. Працював вчителем фізичного виховання та викладав предмет захист вітчизни. У 2014-2015 році брав участь в обороні Донецького аеропорту. Після демобілізації повернувся до вчителювання. Я не можу. Якщо ти вже є вчитель, якщо ти є військовий, то ти повинен захищати і особистим прикладом подавати, ну, своє, що ось я вчу, але особистий приклад я і захищаю. Сергій вчив дітей витривалості і мужності, організовував заходи патріотичного виховання. Один з них – гра «Сокіл Джура». Юні патріоти удосконалювали свої знання та вміння з медицини, стрільби тощо. У вільний від тренувань час діти відпочивали зі своїм тренером. Ні, каремат мій не трогать, поняла? Ва, помідору їж. Ну, ладно, колбаси дам. Колбаси дам. Ага, сидіть. Рука, сидіть. Криля в сторони. Ця людина дуже багато чому мене навчила стріляти, правильно контролювати емоції, тому що він завжди був усміхнений. Він, я схожий характером з ним дуже, я також люблю посміхатися. Ми з ним часто знаходили спільну мову. Я завжди його називав братом. Його дуже сильно любив. Окрім вчителювання, Сергій був громадським діячем. Друзі та побратими називали його людиною-посмішкою. Сергій, він був найунікальніший в нашій, принаймні, тусовці. Він, мабуть, був, мабуть, самий світлий, самий радісний, самий добрий і самий, ну, він був як центр нас всіх. Такий, він був, якщо можна сказати, що я був в нашій тусовці мозгом, то він був точно серцем. 24 лютого, з початком повномасштабної агресії Росії проти України, Сергій повернувся до Збройних сил України. Служив командиром взводу гранатометників 90-го окремого аеробомбільного батальйону. 16 травня поблизу Вугледара Донецької області від осколкового поранення Сергій Гусіді загинув. Ми спілкувалися з ним буквально за декілька годин до смерті. Саме в той день ми зібрали і придбали машину, підготували і передали його там з усім необхідним для його підрозділу. Ми передали машину і буквально через декілька годин він загинув. Миколаївський кіборг Сергій Гусіді вижив у найпекельніших боях за Донецький аеропорт у 2014 році. Втім, загинув, захищаючи Україну у 2022-му. Це була неймовірна людина. Ну, я впевнений, що він є, просто він в іншому стані. Я впевнений, що він би дуже хотів нас бачити успішними в нашій перемозі і посміхаючимися в нашій перемозі. Ніна Булах. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв. Спасибо за оперативність, дуже приємно, так говорити. Дякую. Плетіння сіток для українських військових – покликання, що прийшло разом з війною, розповідає Валентина. В різний час до 20 людей працюють разом з нею. З березня, да. Коли як, коли кожен день, коли через день. Олена ділиться технологією плетіння. Спочатку обв'язували її тканиною, потім тканину крест-накрест. А потім вже в ці дирочки вплітали ткань. І виходилась така ж сіточка. Координує діяльність Наталя Ємельянцева, яка привозить всі необхідні матеріали. За її словами, вже вдалося зробити близько 50 сіток
різної величини. До початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну працювала вихователькою в дитячому садку, волонтерила та разом з родиною розбудувала музей в одному із нинішніх прифронтових сіл. Коли все збиралися, щось купували, щось дарували люди, щось взагалі знаходилось на якихось квітниках. Рушник Київ приблизно десь до 100 штук в колекції. Вона зараз знаходиться в Миколаєві. Вишиванок 20-30 приблизно. Посуду теж до 100 штук. І багато, звичайно, таких вже побутових речей, я ж кажу, ліжко, шляпа, ікони. Волонтерити жінка почала з 2015 року, коли в театрі зустрілась із пораненими українськими військовими. Згадує ту розмову в буфеті. Я кажу, хлопці, підсаджуйтесь до нас, давайте кави разом вип'ємо. І почала голосно кричати, слава героям. І весь зал тоді почав плескати, почав аплодувати. Вони присіли за наш столик, і люди всі почали до нашого столику підносити, хто бутерброди, хто каву, хто цукерки. Наступного дня вранці ми вже були готові їхати, у нас було декілька тортів готових, і ми тоді вже почали їздити і до цих хлопців, і так уже естафета пішла далі. З тих пір старається двічі на місяць доставляти військовим продукти – у шпиталь і на передову. Зокрема, й домашні – кекси, пиріжки тощо. Сьогодні разом з сусідкою Євгенією печуть тертий пиріг. Ще одна волонтерка побажала залишитися інкогніто. Тетяна Івановна випікає пиріжки кожен день. Вона встає 2 години ночі, робить там пару, пече. І десь о 9-10 ранку видає нам ящик пиріжків. І вона не хоче, щоб її називали. Вона дуже скромна. Наталя Ємельянцева каже, зібрати гроші на продукти і матеріали для сіток допомагають небайдужі миколаївці. Комунікація в основному відбувається через соцмережі. Відволіктись від думок про війну допомагають книги, зокрема «Історія Миколаївщини». Наталя говорить, вірить у перемогу і буде робити все можливе, аби наблизити її в тилу. Назарій Рубаняк, новини на Суспільному, Миколаїв.